Нечуваний скандал сколихнув Кропивницький. Патрульні зупинили водія, колишнього правоохоронця, і після сутички з копами чоловік помер. Подробиці цієї історії у матеріалі моїх колег. 51-річного водія ВАЗа патрульні зупинили на околиці Кропивницького приблизно пів на 11-ту вечора. Машина їхала без увімкнених фар. Патрульні запідозрили, водій на підпитку. До того ж, без документів. Проте за кілька хвилин рідні водія таки привезли документи. Між ними та поліцейськими зав'язалася сутичка. Начали мене просто так от браття штовхувати. Я кажу, дайте мені підійти до папи. Вони, ні, в'яжи, держи його, в'яжи, держи. Хоча папа просто так от стояв, він нічого просто не робив. І почали просто збивати. Взяли дубинками, перцовим балоном дуть. Очевидці розповідають, дісталося всім, навіть випадковим перехожим. Я знімала на телефон, ко мені підійшов просто по сравнению со мною двухметровий дядька отакой, заламав мене, витягнув телефон і кинув на прогиб со всі дурі на асфальт. І ушов. Затриманий водій виявився майором міліції у відставці – Олександр Собченко. Коли на нього одягли кайданки, чоловікові стало зле. І за кілька хвилин він помер. Переїхали ще один патруль. Вони почали надавати першу медичну допомогу, але вже було пізно, тому що вже видно було, що сині губи були. Очевидцями інциденту стали десятки місцевих мешканців. Кинулись його приводити в чувство. Я виніс бутилку води, він рвотний, його повернули на бок. Серце ще билось, дихав, він приїхала скора, я бачив на апараті, як б'ється серце, потім воно зупинилось. Вони відійшли і дітям відстегнули наручники, щоб вони попрощались з папою. У поліції запевняють, правоохоронці діяли в межах закону. Водій порушив правила дорожнього руху, був нетверезий, без документів і чинив опір. Встановити причину смерті допоможе низка експертиз. Під час того, як приїхали вже на місце події його родичі, водій явно і активно почав себе поводити агресивно. На неодноразові попередження патрульних поліцейських про застосування мір фізичного впливу або спецзасобів не реагував. Внаслідок чого сталася сутичка за підтримки родичів, були нанесені тілесні ушкодження трьом патрульним. Патрульні поліцейські були змушені застосувати міри фізичного впливу. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. Чотирьох правоохоронців допитали і відпустили. Хід розслідування смерті водія наразі під контроль взяла й прокуратура. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.